Мене звати Володимир Григорійович Даниленко. Я викладаю дисципліну інформаційний менеджмент в органах державної влади. Ця дисципліна викладається в рамках освітньої програми «Інформаційна, бібліотечна та архівна справа». Вона читається для магістрів. Дисципліна складається з лекцій і практичних занять, а також самостійної роботи. Отже, завдання дисципліни – дати студентам основи роботи служб зв'язків з громадськістю в органах державної влади. А студенти мають зрозуміти, як працюють зв'язки з громадськістю, які в побуті називають прес-службами. І на прикладі департаменту інформації та комунікації з громадськістю секретаріату Кабінету міністрів України, а також прес-служб Офісу Президента і Верховної Ради України, ми детально вчимо, як працюють підрозділи цих організацій. Ми показуємо, як знайомимося із сайтами, зокрема з урядовим порталом, сайтом Верховної Ради і сайтом Офісу Президента, вивчаємо детальну структуру, вивчаємо техніку наповнення цих сайтів, відстежуємо, як робляться інтерв'ю із першими особами в державі. Тобто дивимося, вивчаємо самі ці інтерв'ю. Також студенти вивчають технологію інтерв'ю текстового із першою особою. Це може бути прем'єр-міністр, може бути президент, може бути голова Верховної Ради. І технологію запису на коли телебачення записує першу особу. Тобто ми вчимо, що дуже відповідальною є саме телевізійна версія, тому що над якою доведеться працювати представнику прес-служби разом із ЗМІ, які беруть це інтерв'ю, для того, щоб викинути все зайве, щоб не виставити знов-таки в поганому світлі людину, в якої беруть інтерв'ю. І також розглядаємо окремо технологія підготовки тексту інтерв'ю з першою особою в уряді, в Верховній Раді або з президентом України. Тобто ми вчимо, як формуються запитання, як над цими запитаннями працюють цілі служби, готують відповіді, редагують, і потім це інтерв'ю оприлюднюється. Також на заняттях ми проводимо вивчаємо таку річ, як електронна демократія і електронне урядування. І елементами електронної демократії, електронного урядування ми розглядаємо, зокрема, як працює застосунок Дія, який введений в Україні, що це людина, держава в смартфоні фактично. Також ми вивчаємо таке питання, як покоління, які живих людей на сьогодні, настільки вони легко адаптовуються до електронної демократії, до електронного урядування, і настільки легко вони загалом освоюють ці новації. В цілому, після вивчення курсу «Інформаційний менеджмент в органах державної влади», студенти дістають уявлення про те, як працюють служби зв'язків з громадськістю в органах державної влади, і як працює електронний такий зв'язок, електронна демократія, коли кожна людина може, не вистоюючи великі черги там в коридорах влади, взяти будь-яку довідку, зробити запит, одержати відповіді на питання, які їх хвилює, спростивши таким чином бюрократичну процедуру.